Вітаю вас, дорогі долиняни. Продовжуємо нашу рубрику «Діалог з громадою», серію спілкування і вирішення тих питань, які турбують громадян. Олексій, пане голово, скажіть, чи буде ще проводитись ремонт на нашій поліклініці і на першому, і на другому поверсі, де ще він не зроблений? Ну, я так розумію, є це питання щодо центральної районної лікарні КНП. Поліклініка. Так, ми відремонтували частину приміщення за кошти Євросоюзу, це в партнерстві з румунами. Ми силами нашого місцевого підприємця також відремонтували хол, вхід, ви, напевно, могли бачити. Там буде скоро рецепція. Ми зараз вже за економію, яку ми маємо по румунському проєкту, будемо робити ремонт коридору цього, який йде від холу до амбулаторії номер 1. Також ми очікуємо відповідь від Єврокомісії щодо збільшення суми гранту на реалізацію того проєкту. І хочемо зробити не тільки перший, а й другий поверх весь. Ну, не все, звичайно, від нас залежить і по сумах, і по термінах, але ми працюємо в цьому напрямку, і результати ви можете побачити. Олег, коли залатають яму на Степана Бандери 7? Відповідаючи на це і ряд інших питань щодо ремонту доріг, можу сказати наступне, що ми, як я і обіцяв раніше, почали ремонт наших комунальних доріг і в місті, і в селах громади. Звичайно, що ми в один день і в один момент не можемо зробити всі дороги, але ми вже почали. Це вулиця Нафтовиків, проспект Незалежності, вулиця Степана Бандери, двір будинку Незалежності 10-12, вулиці в Малій Турі, в Тяпче. Завтра їдемо ремонтувати в історичну частину міста. Ті вулички, які вже, напевно, багато років ніхто їм особливої уваги не приділяв, ми будемо робити. Я переконаний, що таким методом, а ви, шановні жителі, бачите, як ми робимо, воно є досить якісно, я сподіваюся, буде служити дуже довгий термін. Це емульсія, це гранітний щебінь і це робота на совісті, відповідальна робота нашого комунгоспу. Я хочу, аби ми цього року максимально відремонтували всі вулиці і прибудинкові території в нашому місті і в селах в громаді. Не знаю, чи все нам вийде, тому що є якісь певні питання щодо матеріалів, їх наявності, тендери і так далі. Тобто це питання не одного дня, але ми вже почали і продовжимо максимально так, щоб ми зробили всі вулиці. Зможемо цього року? Чудово. Не зможемо, продовжимо на наступний, але метод новий ми освоїли. Наше комунальне підприємство працює і набагато менше коштів витрачається на ремонт таким способом, ніж би наймали якісь сторонні організації, де би закладено було вартість робіт різні там показники, і зарплата, і прибуток, і так далі. Ми не гонимося за прибутком, ми хочемо зробити максимально якісно і максимально більшу кількість доріг. Тому, в тому числі на Степана Бандери 7, відповідаючи на питання, буде зроблена дорога і будуть полатані ямки. Алла, коли в базарні дні додати автобуси, людей в долині побільшало, переселенці, а кількість автобусів зменшили. Ми не маємо комунального транспорту і відповідно перевезеннями в нас займаються перевізники на конкурсній основі, проводяться конкурси, встановлюються маршрути і відповідно до них здійснюється перевезення. Просто так міська рада не може збільшити або зменшити. То кількість є відповідні умови цих конкурсів і тендерів. І перевізники тих умов повинні дотримуватися. Якщо є якісь моменти, що не дотримуються, будь ласка, звертайтесь
ми обов'язково відреагуємо. Щодо збільшення у базарні дні, ну, працюємо це питання у відділ економіки. Ну, дуже непросте, особливо в цей час. В час війни, в час вартості високої паливних, палива і так далі. Олег, коли відремонтуєте приміщення стадіону, доки стіна буде підперта патиками, там ж діти ходять. Записуємо, пане Олеже, ми, в принципі, про це говорили, коли на стадіоні робили сектор для метання ядра і молота. Ми вже бачили цю проблему. Ну, звичайно, в міру можливих ресурсів і постараємося її вирішити в найкоротший термін. Управління благоустрою. Наталя. В'їзд на подвір'я проспект 2, заїжджають машини з вулиці проспекту 4. Не заїжджають, а влітають. Чи можна якось тому будинку зробити окремий в'їзд? Страшно йти. Дякуватиму за відповідь. Сектор нашого оперативного контролю. Це питання передамо, побачимо, що там можна зробити, аби, ну, безпека громадян, певно, що найперше. Іван Солокова. Освітлення по вулиці Центральній відновіть. Працюємо над освітленням. Андрій. Вже майже півроку повномасштабного вторгнення, а в нас ще стоїть стела радянським воїнам і символам. Ми вже прийняли рішення відповідне про демонтаж її, і в найближчий час, я думаю, вона буде демонтована. Ну, звичайно, питання ще є в наявності робочих рук. 11 працівників нашого комунального підприємства КП «Комунгосп» пішли служити, є мобілізованими і захищають нашу батьківщину. Тому є таке питання, як, ну, дефіцит робочих рук. Це не те, що ми не хочемо зробити все, фізично ми не можемо це зробити. По черзі зробимо. Ірина, що буде з колишньою фабрикою «Гроклін» на плоти готелю «Софія»? Пані Ірина, дякую. Вже в нас на сайті і на нашій сторінці можна побачити публікацію. Поки було, скажімо так, задане це питання, в принципі, інформацію ми дали, я не хочу повторюватися, але той об'єкт ожив. Там проводяться роботи з благоустрою, з налагодження виробництва. І я переконаний, що поряд з ним і далі, де в нас передбачений індустріальний парк, за ним також будуть і інші об'єкти промислові. Максим, в нашій громаді колись обговорювали питання індустріального парку, там вже щось є, хтось цим цікавиться. Продовження відповіді на те ж саме питання. Є зараз зарезервоване місце під індустріальний парк. Ну, зараз це є вільна земельна ділянка з підведеними деякими комунікаціями, деякі, ну, є поблизу. Цікавляться потенційні інвестори. Ну, їх більше, звичайно, цікавить якісь виробничі приміщення, де вже щось побудовано, накрито і так далі. Але в тому напрямку ми роботу ведемо і, ну, працюємо із «Укрзалізницею», бо там відка залізниці, працюємо із потенційними управляючими компаніями, які би, ну, зайшли сюди і працювали в тому напрямку. Є відповідне доручення і профільному заступнику, і нещодавно ми проводили нараду разом із народними депутатами України. Це також є в нас висвітлено на сторінці. Можете почитати, працюємо. Олександр, на що конкретно планується потратити грошові від «Укрнафти»? Пане Олександр, плата за землю або за фактичне користування землі, вона зараховується до загального фонду бюджету і, відповідно, депутати на сесії при прийнятті бюджету або при його перегляді уточненні визначають ті напрямки і ті статті, на які буде спрямовуватись та дохідна частина, яку ми отримуємо. Зараз в умовах воєнного стану є
вичерпний перелік видатків, які можуть фінансуватися з бюджету в умовах воєнного стану. Це регулює постанова номер 590 Кабінету міністрів України. Якщо вас цікавить весь перелік, на що можна спрямовувати, відкрийте, почитайте. Дмитро, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи є перспектива розвитку нафтової промисловості в нашому регіоні в зв'язку з тим, що багато зруйновано на сході нашої держави? Можливо, ви спілкувалися з місцевими керівниками, що знаєте про це? Пане Дмитре, безумовно, є перспектива. Попри те, що вже довший час, багато десятиліть експлуатується Доринське родовище, є насправді багато свердловин, які пробурені дуже давно і які, в принципі, не експлуатувались. Декілька днів тому я мав нараду в проректора нашого університету нафти і газу Івано-Франківську, і ми обговорювали це питання, як використання фонду старих свердловин, відпрацьованих, сухих, для отримання там геотермального тепла, для інших речей, а також про той потенціал, який ще є у нас в надрах, і який можливий використовувати і для в тому числі забезпечення енергетичної безпеки як регіону, так і України в цілому. Є перспектива, тут питання більше стоїть в технологіях. Якщо наші західні партнери, які мають такі технології там видобутку із глибини і так далі, поділяться ними, в принципі, я думаю, тут перспектива ще є. Богдан. Іван Ярославович, скажіть, чи ремонтуватиметься дорога по вулицях Мирна, Дружби, Верховинця, Малій Турі, хоча б підсипати? Пане Богдан раніше відповідав, я переконаний, що ми всі дороги відремонтуємо. Звичайно, найперше починаємо ремонтувати ті, де є асфальтне покриття, і пробуємо втримати їх в належному стані. Робимо такий ямковий ремонт, але, в принципі, є ідея, і вона, я думаю, цілком реальна, щоб ми ті дороги, які в нас є ґрунтові, в першу чергу ті, які вже мають якусь основу, тверду основу, там з щебню чи з нормального там річкового чи сколотого, щоб ми ті дороги робили таким суцільним методом: емульсія і гранітний щебінь, емульсія, гранітний щебінь. Така установка в нас є. В принципі, ми ще не пробували таку технологію, але ми обов'язково її попробуємо. Можливо, найперше цю вуличку, яка в нас йде поза суд туди до церкви Святого Миколая. Є така ідея. Якщо вийде, що все буде добре, побачимо гарний результат, то обов'язково будемо продовжувати таким методом робити і інші вулички. Я розумію, що всі заасфальтувати там 100% буде дуже проблематично, але от зробити їх з таким дійсно гарним твердим покриттям, таким методом емульсії гранітного щебню, я думаю, це цілком можливо. Так, нам треба порахувати, скільки нам це обійдеться. Скільки буде коштувати і емульсія, і щебінь. Але, думаю, це однозначно буде дешевше, ніж якимись іншими методами. І не гірше по якості. Далі. Олексій, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи хтось займається контролем бездомних собак? Збільшилась кількість тварин. Є випадки, що кидаються на людей. Вулиця Степана Бандери, Чорновола. Буває проблемно винести сміття. Є така проблема. Ми стараємося її вирішити, зменшити кількість. Комунальне підприємство «Комунгосп» цим займається. Ми також прийняли програму і фінансуємо громадську організацію через програму «Дружня лапа», де відбувається там стерилізація і так далі, інші заходи щодо бездомних тварин. Але я хочу звернутися тут до людей і до свідомості людей не привозити, не викидати таких тварин. Мені прикро це констатувати, але раз у декілька днів біля наших смітників ми знаходимо ящики із собаками, і з кішками, і так далі.
Тому, ну, найперше, люди добре зверніться до своєї совісті. І, ну, це проблема не тільки є проблемою міського голови і жителів, які живуть у місті. Це є проблема наша спільна, і над нею ми маємо всі працювати, а не тільки один міський голова. Людмила, прохання до вас, як до місцевої влади, щоб ви десь в соцмережі, наприклад, Facebook, давали інформацію про підприємства, які переїжджають, і скільки там є, які саме робочі місця, щоб люди, які внутрішньо переміщені, могли йти на роботу і заробляти кошти для подальшого тут проживання, адже ми не знаємо, наскільки часу затягнеться війна. Будемо давати таку інформацію. Дякую. Віталій, доброго дня. Скажіть, які є ресурси в нашій громаді, чи що робиться, чи плануєте робити, щоб приймати більше переміщених осіб? Чи є достатньо житла, чи планує держава, чи область в нас щось будувати? Наскільки мені відомо, держава щось таке думає, і вже зверталися до нас щодо там вільних площ для встановлення якихось там модульних будиночків і так далі. Я раніше говорив, відповідаючи на подібне запитання, що варто би його вирішувати в комплексі. Не тільки приймати і розміщувати людей, а й поряд із цим запускати якісь виробництва, щоб люди мали дійсно роботу, бо це не дуже просто, якщо буде декілька тисяч людей, які не будуть мати роботи і будуть шукати, ну, де знайти кусок хліба, поприготувати себе і сім'ю. Роман, чи є у вас вже ідеї, що робити з старим кінотеатром? Ну, зараз на сесії ми його приймемо в комунальну власність громади, звичайно. Це приміщення має слугувати громаді, діточкам, культурі, розвитку. Конкретне використання буде визначатися там сесією, а так, то я вже сказав, однозначно воно буде для... Воно і було культурним закладом, і залишиться культурним закладом. Надія. Хочеться, щоб у нас в долині зробили алею з пам'яттю про наших долинських героїв, які загинули на війні. Позаду пам'ятника борцям за незалежність є алея загиблим учасникам, які загинули в зоні АТО, тепер в російсько-українській війні. В принципі, є ідея тут біля Білого дому. От коли ми дивимося на будівлю адміністрації, ну, напевно, там з якогось боку, з правого, наприклад, біля гірки, поставити стелу із зображенням наших полеглих героїв, щоб кожен день всім, хто буде тут проходити, і на роботу, в тому числі, вона нагадувала, завдяки кому ми маємо мирне життя. Руслан, полатайте дорогу на Загір'я від заправки Окої до гори. Дуже жахлива там дорога. Обов'язково зробимо і там. Андрій, вітаю. Хай працівники залатають ями по Грушевську. Пройшло пару років і вже багато, чи хоч дорога нова. Ну, бачите, вже ми випередили це запитання, відремонтували, засипали ті ями по вулиці Грушевського. Віра, пане мер, кожного дня в Україні стаються трагедії. Наприклад, Вінниця. Майже кожен день нашу громаду привозять загиблих воїнів. І тим часом по вечорах на лавочках сидить всяка нечисть з портативними колонками, музика лунає на все місто. Хай інспекція краще патрулює, бо таке враження, що в долині війни нема. Ну, слава Богу, не кожен день. Інспекції ми звернемо увагу і патрулям, але, ну, зрозумійте, це ж не хтось приїхав сюди просто посидіти на лавочці і послухати там музику чи ще щось. Це наші з вами діти. Тому, ну, перше дивимося на себе, а потім, ну, шукаємо якісь причини. Олег, колись по вулиці Грушевського було велорозмітка. Чому її досі не намалювати? Так і красивіше, і видно, де мають їхати велосипедисти. А також питання, чому не носить розмітку пішохідних переходів, дорожню розмітку.
Дякую за запитання, Олеже. Але ми це бачили і знаємо. Але наносити розмітку, а потім робити ремонт доріг, це би було якось дуже дивно. Бачите, найперше ми відремонтували дороги, позасипали ямки і так далі. Тепер можна спокійно наносити розмітку. Питання так, в вільних робочих руках, я сподіваюся, знайдемо. І зразу після ремонту доріг ми обов'язково поновимо розмітку пішохідних переходів, в тому числі і розмітку велодоріг. Любов, скажіть, будь ласка, чи можливо щось зробити з цими приміщеннями, бо в парку біля озера, одне біля джерела, інше до байдарки, чи довго вони будуть в такому вигляді, можливо їх віддати підприємцям, щоб вони зробили для них щось, якщо міська рада не має коштів на це. Дякую, пані Любов, за запитання. Ми вже оголосили відповідний конкурс і будемо надавати дані приміщення в оренду для використання підприємцями. За запитання дякую, вже в процесі роботи. Жителька міста Долина, доброго дня. Дуже прошу вас, зробіть щось з тими гонщиками, які порушують комендантську годину і ганяють по Вигоцькій трасі. Мотори так ревуть, що дитина зривається страхом. Є якісь такі речі, такі прояви, будь ласка, звертайтеся у відповідні правоохоронні органи. На то є в нас поліція, там є підрозділ, який відповідає за безпеку руху і так далі. Відповідно, це їх компетенція. Марина, доброго дня. Поставте нормально дорожній знак по вулиці Степана Бандери 3, щоб видно було, що проїзд заборонено, бо ганяють, хто хоче, і не звертають уваги на спадок. На садок. Добре. Ну, я так розумію, що там знака не видно, так? Або заросло воно там, або дерево, гілочки треба почистити, щоб видно було, або переставити сюди ближче. Зробимо відповідно зразу в управління благоустрою та інфраструктури. Інна Долина, будь ласка, зробіть виїзд з ЦЦК Кошик, ями вже давно, вони ніхто нічого не робить, виїхати важко. Зробимо. Оляна, з яких причин всіма способами зменшується зарплата вчителів? Ну, дивне питання. Заробітна плата вчителів виплачується з державного бюджету, не з нашого місцевого, а з державного. Є відповідна на це субвенція освітня. І жодного дня чи жодної хвилини гроші не затримуються на наших рахунках. Вони приходять з державного бюджету, відповідно, зразу йдуть в управління освіти і на виплату нашим педагогам. Більше того, тої державної субвенції не вистачає, оскільки мережа освітніх закладів у нас далека від оптимальної, дуже далека. Минулого року ми вже додали з місцевого бюджету 27 мільйонів, хоча не зобов'язані були це робити. І цього року додавали, і будемо ще додавати. Тому дивне питання, і воно явно не сюди, а до держави. Але зрозумійте, шановні, що зараз в державі війна, і держава зменшила ще обсяг освітньої субвенції на 10%. Зменшила. Ми розуміємо, що ці кошти пішли на війну для нашої перемоги. І всі мають з розумінням до цього поставитися. Держава нас захищає, люди нас захищають, вони мають отримувати там заробітну плату, там повинно бути паливо, повинні підвозитися запчастини, зброя, боєприпаси і так далі. І в основному всі видатки йдуть туди. Тому зараз якісь такі питання піднімати, апелювати до держави, що вона там щось зменшилась, м'яко кажучи, недоречно. На якій підставі заморозили за липень вчителям зарплати? Також дивне питання, явно не до органу місцевого самоврядування. Ну, на сьогодні це все. Дякую вам, шановні жителі, за активність, за небайдужість. Я переконаний, що ряд питань ми зможемо вирішити. Будуть дані відповідні доручення службам. Але є багато питань, які, як самі ви бачите, залежить не тільки від міської влади, не тільки там від міського голови чи депутатського корпусу. Дуже багато
чого ми можемо зробити спільно. Ви, як жителі біля своїх будинків, на своїй прибудинковій території і так далі. Будь ласка, я звертаюсь до вас, що в цей непростий час допомагаємо один одного, розуміємо один одного, з розумінням ставимося до тих певних незручностей, які є тимчасові, і до того, що питання всі не можна вирішити отак, відразу. Максимально довіряємо один одному, допомагаємо, і це запорука нашого і психічного здоров'я, і взагалі здоров'я, і нормального людяного ставлення один до одного. Дякую вам. До скорих зустрічей.